Ось це пересувний мобільний сервісний центр МВС, де кожен може отримати незалежно від місця реєстрації різні послуги. Тут спеціалісти обмінюють посвідчення водія, проводять реєстрацію автомобіля та інше. Надає він послуги такі, як з реєстрації, перереєстрації, зняття з обліку транспортних засобів. Можуть люди звернутися для отримання довідки про несудимість. І можуть люди звернутися також громадяни для обміну посвідчень водія. Ну, для прийняття іспитів не можуть, через те, що для цього необхідно відповідно учбовий автомобіль і майданчики для прийняття іспитів. Тобто тільки обмін посвідчення водія. Мобільний сервіс такого типу в Рівному відкрився ще того року і за цей час надав свої послуги мешканцям майже сотні населених пунктів. Ми найперші в Україні започаткували цю роботу. На сьогоднішній день вже всі регіони України отримали такі мобільні сервісні центри. Тому я хочу зауважити, що ми також одні з перших отримали цей центр. І спочатку своєї роботи цей мобільний сервісний центр вже надав послуги в 73 населених пунктах. І послуг було надано біля 1500. За декілька годин у мобільному сервісному центрі видано було 6 посвідчень водія, також надано декілька десятків різних консультацій та прийнято 5 запитів щодо довідок про відсутність судимості. Потім, отримавши СМС, людина може прийти і забрати довідку у сервісному центрі на Макарова. До такої акції долучився і водій з 30-річним стажем, який, дізнавшись, що буде проходити такий захід, вирішив обновити своє посвідчення водія. Вийшов в город і одночасно поміняв посвідчення. Мені зручно і не треба нікуди їхати, по дорозі все не влаштовує. Ну, процедура, паспорт, код треба, посвідчення старе і в Приватбанк квитанція 200 гривень заплатив. Все, хвилин 20 і заміна проходить на місці, фотографують все на місці, віддають зразу посвідчення. Директор сервісного центру МВС у Рівненській області Віктор Залюбовський розповідає, що такі акції будуть продовжуватись і надалі. На майбутнє, в цьому місяці, ми плануємо також провести таку саму цю акцію перед Днем Незалежності 23 числа на День прапора. Я думаю, тут буде проводитися достатня кількість заходів і значна кількість громадян, які, крім інших послуг, які тут, можливо, будуть надавати, чи ще щось, зможуть здійснити ті вище перераховані мною послуги собі в вихідний день. Така альтернатива стаціонарного сервісного центру працює швидко та зручніше, особливо для віддалених населених пунктів Рівненщини. Катерина Сірук, Максим Гур'янов, випуск новин.